Рідне село Лікіцари на тлі полонини руної зобразив на полотні художник Володимир Павлишин. Назва роботи – «Зорепад». Митець каже, неодноразово бачив це неймовірне природне явище і нарешті вирішив передати його на полотні. Щоправда, не зовсім так, як бачать його інші. Людина, де відтворює, ну, час відтворює в своїх роботах, це річ така, ну, зрозуміла тільки, коли побуваєш в певному місці, в певний час. І можеш це відтворити. Тобто це має пройти скрізь душу, мабуть, так. Якщо духовна людина збагачена, і вона відчуває той настрій природи, вона може тоді передати. Особливий настрій та особливі емоції передав на полотні і Сергій Біба. Художник не зраджує своєму улюбленому жанру вже багато років. Каже, перебуває у постійному пошуку та ніколи не припиняє вчитись новому. Я пережив пейзаж, натуру. Воно цікаве, звісно, воно дуже цікаве, воно надихає і так далі. Але я вирішив трансформувати ці всі речі, ну, через свою певну призму. Пейзаж. Якщо ви звернете увагу, той ж самий пейзаж, але він є, знову ж таки, він має певний такий мій певний внутрішній погляд. Свої оригінальні роботи привезла до Києва Ольга Скакандій. Майстриня каже, колеги з гумором віднеслися до її ідеї. Кала з ляльками, які виконані техніці пап'є-маше, це мої колеги. Я такий дружній шар зробила своїх колег. Ця тема така безмежна, безкінечна, що з нею можна завжди щось нове робити. І дуже багато зараз сучасних матеріалів, які можна використовувати. Скульптури, абстрактні роботи, пейзажі, портрети. Всього 134 роботи представили на виставці у Києві закарпатські митці. Присвятили її визначному ювілею Спілки художників області. Тобто, як бачите, вона присвячена 70-річчю нашої організації, яку ми святкуємо цього року. Вона святкується в три етапи. Перший етап відбувся саме в день заснування спілки, 18 серпня 16-го року у місті Ужгороді, у музеї Бакшая, де треба бачити хоча б декілька робіт. Но ми старалися для того, щоб заповнити ці об'єми виставкового залу, представлено, ну, від кожного автора майже по дві роботи. Ну, не від всіх, але в більшості по дві роботи. Тобто це вже можна зробити якийсь певний висновок про роботу художника, чим він на сьогоднішній день дихає, що він робить, що він творить, які його теми цікавлять, що його турбує. Хоч у кожної роботи свій характер та свій особливий зміст, об'єднує їх одне – натхнення для творчості автори черпали зі спільних джерел. При цьому зберегли чистоту народного мистецтва, непорушну гармонію природи і народного життя. Зберігся, хоча течії виникають кожен день нові і нові течії. Наша спілка художників хоч і по різних течіях, художники працюють, і все-таки можемо спізнавати, що це закарпатський дух. А це дуже важливо. Має своє лице закарпатська організація спілки художників. Закарпатські художники, закарпатська організація, взагалі, вона от, хоч у нас не сильно велика чисельно, але дуже потужно творча. І я вам скажу, що це, що почалося з часів Абдірделі і Бакшая, бо вони заклали основи ці, розумієте, і мені приємно, що закарпатські художники, вони завжди в творчому пошуку, вони завжди відбуваються на пленерах, вони приймають активну участь у житті культурному Закарпаття, вони виставляються і в нас, і за кордоном, розумієте, і кожен хоче сказати своє слово мистецтво, це дуже важливо. Разом ти зберігаючи традиції своїх класиків – і Бакшая, і Ерделі, і Кондратовича. Нині закарпатська організація Національної спілки художників України налічує майже сотню митців. Хоч усі вони – послідовники Бакшая та Ерделі, та вже мають і особисті погляди на мистецтво та світ. Вони зберегли пошану до духовної спадщини. Водночас вловили ритм сучасного життя, вважають мистецтвознавці та колеги по Перу. Вона завжди відрізнялася від інших шкіл в Україні, і те, що сьогодні художники Закарпатської обласної спілки художників представили роботи, це свідчить про те, що закарпатці працюють, закарпатці
творять, і закарпатці підтримують ті традиції, які в них були. Нове покоління приходить, нові віяння, нові вузи закінчують, бо ті художники вчилися за кордоном, там у Відні тощо, і вони звідти цю школу взяли, так би мовити. Це школа високого гатунку. Ці виставки регіональні, обласні, завжди чекаємо тут, в Києві, тому що ми можемо побачити, так би мовити, цей регіон. Закарпатська школа, вона твориться, вона тепер інша, але будемо сподіватися, що обличчя своє класичне вона повністю не втратить і набуде ще нових рис, які ми запам'ятаємо як нову школу закарпатського мистецтва. Для художників такі виставки – це обмін досвідом та можливість поспілкувати зі своїми колегами з інших міст України. З першого погляду мені дуже сподобалось. Така потужна, за майстерністю, за покликом, за відчуттям, за темою, яку розкривають. Різнопланові роботи, абсолютно різнопланові. Є і вчитися в них чому. Насправді, тільки тоді митець відчуває задоволення від своєї праці, створеної наодинці з собою, як я сказав, із Богом, коли цю працю бачать інші люди. Закарпатські художники ніколи не припиняли творити та дивувати шанувальників мистецтва. Цього разу оцінити роботи майстрів пензля, срібної землі, кияни та гості столиці матимуть змогу впродовж 10 днів.